Мене звати Люк. Я з Австралії. Приїхав у Київ на Лігу чемпіонів, аби підтримати Ліверпуль. Я психолог у Брізбені. Працюю з людьми з розумовими порушеннями. Я намагаюся покращити їх рівень життя, зменшити прояви критичної поведінки. Я був фанатом Ліверпуля, стільки себе пам'ятаю, як і мій батько і дідусь. Я ніколи не бачив, як вони грають наживо, тому Ліга чемпіонів УЄФА 2018 у Києві – це унікальна можливість для мене. Я отримав квиток безкоштовно, зміг сюди приїхати. Якби я не скористався цим шансом, жалкував би усе життя. Тому я тут. Hi. Could I get one ticket to Independence Square? Ticket to Maidana Square. You need cheese. One or N2? One. Один жетон. Five. Yes. Okay. Thank you. У місті, звідки я сам, немає метро. У нас є лише автобуси і потяги. Тому для мене це досить незвично. Куди б я сходив? Ну, звичайно, Майдан Незалежності. Також я хочу прогулятися біля парламенту, там, де відбувалася революція. Звісно, ще сходити у фан-зону, приєднатися до фанатів Ліверпуля. Я з Австралії, з міста Брізбен, і дорога до Києва тривала близько 30 годин. Я виїхав із Брізбена вдень, долетів до Сингапура, де провів ще 5 годин в аеропорті Чангі. Звідти я дістався до Стамбула за 13 годин. Там довелося бігти, бо ледь не пропустив літак зі Стамбула до Києва. Цей політ тривав ще 2 години. Тобто у цілому дорога зайняла десь 30 годин, майже 2 дні. Але я нарешті тут, розважаюся, і якщо Ліверпуль виграє, тобто коли Ліверпуль виграє, вся ця дорога буде того варта. Це такий сувенір на пам'ять. Коли я повернуся до Австралії, він нагадуватиме мені цей тиждень у Києві. Що я знаю про Україну? Тут гарні дівчата. Ви отримали незалежність від Росії, чи тоді від Радянського Союзу, у 1991 році. У 2014-му відбулася революція ось тут, на Майдані. І мені здається, зараз ви воюєте з Росією за територію Криму. У Києві я дуже хочу спробувати вареники, голубці і борщ. Но я болею за Ліверпуль. Скажи йому, що я болею за Ліверпуль. He support Liverpool. Так, но думаю, що победит Реал. Ну, буде тяжело. We'll try. Да. Yeah. Да. Try. 3-1. Yeah. 3-1. Реал. Реал. Но Ліверпуль the best. Cool. Thank you. The best. Реал, Реал. I hope so. 2,700. That's only 250 гривна. Yeah, yeah. $10, $100. Yeah. That's a big work, big price. Як хочеш їсти, то захочеш і працювати. Thank you very much. Thank you. Okay, change. Yes, please. Сенки. Good day. Good day. Ваша команда, щоб виграла. Ліверпуль. This football, Ліверпуль. Yeah. This forever. Сенки. Yeah. They will win. Тут точно дуже дружні люди. Я переконався в цьому вчора і сьогодні. Людей цікавлять іноземці, які сюди приїжджають. Вони хочуть спілкуватися і пропонують показати місто. Вони дійсно намагаються допомогти, чим можуть. Тому Україна дуже приязна до іноземців і допомагає нам.
Коли я сідав в таксі з аеропорту, я підійшов до машини з іншого боку, бо в Австралії у нас лівосторонній рух. І я ледь не сів у водійське крісло, це було трохи дивно, але весело. А ще дуже дивно, що можна купити алкоголь у супермаркеті. В Австралії він продається тільки у спеціалізованих магазинах. Неважливо, з якої ви країни. Увесь світ грає у футбол. Він об'єднує різні культури навколо свята гри.